Боротьба з несанкціонованою торгівлею у Тернополі триває не перший рік. Вмовляння, протоколи, штрафи і навіть дрібний демонтаж результатів не дають, кажуть у міській раді. Зрештою, чиновники таки вдались до кардинальніших дій. На засіданні виконавчого комітету прийняли рішення про демонтаж таких об'єктів. Туди війшло 9 об'єктів по місту Тернополю. Це на різні мікрорайони, які здійснюють незаконну торгівельну діяльність, де є скарги мешканців, де є невідповідність їх санітарним нормам. Крім того, прийнято рішення про демонтаж об'єктів транспортних засобів, інших об'єктів, які знаходяться на вулиці, на проїжджій частині, на пішохідній зоні, на зеленій зоні, на вулиці Шептицького, вулиці Живого, які створюють незручності і в пересуванні транспортних засобів, які створюють незручності в пересуванні пішоходів. Виконком прийняв рішення, значить буде задіяна техніка, вже не то, що будемо піддони забирати, і столи, от і тару всяку, що захаращує територію, там людям не дає проходу, значить будемо забирати повністю фури. І міліція тут же буде включатися, вилучення товару буде робити, я думаю, так, все-таки. Буде вилучення товару, буде рішення суду. Серед незаконних торговців і бабусі, які продають свій крам з землі, і ті, хто паркує на вулицях цілі фури товару. Їх розганяють, а вони знову повертаються. За тиждень муніципальна поліція виквартировує з вулиць понад 500 стихійних продавців. 16 числа, реально, з 5-ї години вилучили більше вже 70 одиниць оцеї от обладнання, що вони використовують для несанкціонованої торгівлі. Да, вивезли кілька КАМАЗів, що 2-3 КАМАЗи вивезли того всього. Да. І за період з 16 до понеділка, значить, тільки ми, муніципальна поліція, склала 13 протоколів. Це тільки по вулиці Шептицького. Діяли б активніше, от тільки повноважень, які мають працівники муніципальної поліції, для цього недостатньо. Перевіряти документи не мають права, а протокол можна скласти лише на встановлену особу. Та й штрафи можуть виписати не за незаконну торгівлю, а лише за захаращення території. А це 340-750 гривень. Винен же, каже Сергій Волков, зрештою буде той, хто контролює. Демонтаж та конфіскація товару, сподіваються, дадуть результат. Їх проведуть у найближчі дні.